Двері за ним зачинили і замкнули на ключ і на засув. Споміж письменників, перед якими Кавка схилявся, слід передусім згадати гете, Флобера, Дікенса, Достоєвського. Узагалі дослідники знаходять у його творчості чимало рис, успадкованих від класичної літератури. ХІХ століття, однак і пригоди маленької людини, і тема провини і кари, і зображення всюдисущої бюрократії і фантастичні перетворення добре знайомі читачеві з літератури ХІХ століття. У кавки синтезується модерністську реальність, найнеймовірніше та найбезглуздіше зароджується всередині тривіального побутового середовища, а зовнішнє житеподібність виявляється інакомовною формою сюжетів, що розгортається в царині людського духу. Кавківський світ разюче нагадує сновідіння, у якому все водночас і вигадка, і чиста правда, у якому абсурд не має свою незбагненну і відмінну від буденного життя логіку, у якому яскрава, унаочнена реальність, що ховається в глибинах людської душі, на перетині свідомого і підсвідомого. Усе охопне, загальнозначуще письменник поєднує з найдрібнішим приватним з подіями власного життя, звідси вирішальна роль автобіографічного начала в кавківській прозі. Давно ввійшли до лексикону інтелігенції вислови. Кавкіанська ситуація, кавкіанський абсурд, кавкіанський кошмар. Парадоксально, що в творах, які нерідко справляли враження незрозумілих, чудних, навіть хворобливих, упізнавали собі різні покоління читачів. Це, здається, особливо дивним, якщо взяти до уваги, що кавка, як зазначив український дослідник його творчості Затонський, завжди писав про себе і для себе. І все ж не варто шукати у творах цього письменника безпосереднього відзеркалення певних ситуацій його власного життя. Зовні такого непомітного йдеться про зашифрований у самобутній образності духовний досвід митця, про його внутрішню біографію, що, на відміну від біографії зовнішньої раз у раз вибухала грандіозними в масштабах особистості трагедіями. Ці трагедії розгорталися в площині взаємин кавки з батьком, жінками та власною творчістю.